Володимир Тульчинський за штурвалом своєї бригантини не перший рік. Каже, не уявляє свого життя без вітрил та води навкруги його яхти. Чоловік – постійний учасник регати «Козацький шлях». Цьогоріч бере участь у перегонах вже вп'яте. Ми мужчини, у нас хобі повинно бути. Ось це наше улюблене заняття – парус, море. Вот. И пытаемся это соревнование наше никогда не пропускать. Выйти в море, вот, отдохнуть и погоняться с товарищами, увидеть товарищей одесских, херсонских, николаевских, всех наших друзей, знакомых. Всіх повідати, увидіти і поганятися, посоревнуватися. Готується до старту Ірина Штойко. Каже, це сімейна справа. Любов до цього спорту їхній родині прищепив батько. Це вже другі перегони, в яких сімейна команда яхтсменів бере участь в повному складі. Поки ж капітан перевіряє яхту, жінки вантажать продукти. Фірмовою стравою будуть макарони по-флотськи. Повинен бути хороший капітан і грамотна команда. Всі остальні повинні підчинятися. Тому що капітан – це головний чоловік, він знає все. А далі ти десь чогось не знаєш, треба просто вовремя і дуже швидко все зробити. До цьогорічної регати долучилися десятки яхтсменів з кількох областей України. З Дніпра до Одеси вони пройдуть по слідах українських козаків. Організатори перегонів «Козацький шлях» кажуть, щодня вони долатимуть по 80 кілометрів, і дорога не буде легкою. Дана регата вважається одна із складних в преодоленні ріки Дніпр. На протяжении нашей регаты мы будем проходить двое шлюзов. Первый – это будет Запорожский, однокамерный шлюз. Мы опускаемся сразу же на 38 метров. И потом нас ждет еще Каховский шлюз, там 16 метров. И мы выходим на уровень уже Черного моря. Регату розбили на 9 окремих етапів. Кожного ранку судді даватимуть старт перегонам та визначатимуть трійку лідерів. Організатори говорять, разом з яхтсменами вирушать у подорож і учасники фестивалю пісні «Народжені в АТО». Тож на зупинках під зорями лунатимуть пісні. На фініші в Одесі пройде великий концерт. На ньому ж оголосять і переможця п'ятої регати «Козацький шлях». Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».